Команде соперника физкульт, привет! Команда физкульт, привет! Витька, далі! Далі! Завершився фінальний матч, центральний матч на Кубок голосу Карпат. Поєдинок видався справжнім кубковим, багатим на емоції і гарні голи. Я хочу вам щиро подякувати за вашу участь у турнірі. І хочу сказати, що з цим матчем власне наближається до завершення турнір «Голосу Карпат» 2015 року. Ми вітаємо учасників фіналу, вітаємо переможців. І зараз приступаємо до процедури нагородження переможців Кубка. Запрошуємо до нагородження за друге місце у розіграші Кубка інформаційного агентства «Голос Карпат» Кучмій Олег. Кубок, а також диплом переможцю вручає Василь Кіш, директор агенції «Голос Карпат». Прошу. Капітан команди. Опа. Капітан команди. Всі. Бери сам. Прошу. Шампанечка.